Військовослужбовець Максим приїхав ремонтувати автівку з одного з південних напрямків фронту. Цього разу, говорить чоловік, не витримав акумулятор. Трошки вдарили морози, ну і акумулятори. Акумулятори, стартери, все як завжди. Різні умови, різні поломки, тому маємо те, що маємо. Усі транспортні засоби, які працюють на фронті, вони працюють в дуже складних умовах. Тому, ну, як вам сказати, ми можемо 2 дні їздити, 2 дні ремонтуватись, можемо тиждень їздити, тиждень ремонтуватись. Тому умови дуже складні, тому достатньо часто вимагає ремонту транспортний засіб, на якому виконуються задачі за завданням. Автоелектрик Володимир ставить діагноз – акумулятор треба міняти. Пошук елементу живлення, гроші на який вже зібрали волонтери, ведуть одночасно в кількох місцях. Адже треба на вчора, говорить Максим. Скільки пусковий ток? Ну, от на 80-ки, на твоєму 630, ти сказав. Зі встановленою причиною поламки, поки акумулятор шукають, Максим їде до іншого майстра. Олексій – один з майстрів, до якого військові часто звертаються по допомогу. Чоловік говорить, по дну машини одразу може встановити, що це авто з передової. Зрозуміло, що військові, вони ж там по бездорожжю їздять. Там відбита, там поломана. Їм постійно треба щось робити. Поки Олексій замінює масло, Максим встановлює новий акумулятор. За 1,5 години ремонту позашляховик готовий до виконання нових завдань. Олексій займається ремонтом авто 28 років. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну додались машини військових. Їх чоловік ремонтує безкоштовно та частіше за все у позаробочий час. Говорить, така його громадянська позиція. У кого-то професія водитель тролейбуса, він водить тролейбус. Хто-то машини ремонтує воєнним, хто-то хліб пече. Ну, у кожного своя спеціальність. Ну, кілька машин робимо в неділю. Буває і кожен день, ну, в залежності. Ну, зараз менше, Херсон освободили, менше працюємо по воєнним машинам. А раніше було більше. Автомайстер знаходить причину поламки та дає список необхідних запчастин, гроші на які збирають волонтери. Я не сказала би, що багато людей безкоштовно щось роблять, але вони є. Я думаю, це дуже потрібно їх висвітлювати, висвічувати, так, щоб люди бачили таких героїв. І я кажу кожному, долучайтесь тим, чим ви можете допомогти ЗСУ, тому що вони нас захищають, і тому що вони без нас не можуть виграти цю війну, тільки разом з нами. І це обов'язково. Тобто у кожного є з нас є щось таке особливе, чим ми можемо допомогти. На запчастини для ремонту однієї машини в середньому необхідно близько 20 тисяч гривень. Валентина Гурова, Суспільне новини, Миколаїв.